Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Тюменській області країни-агресорки Росії спалахнула масштабна пожежа в районі села Успенка. Місцеві жителі моляться з іконами в руках прямо на вулицях та в паніці намагаються загасити догоряючі будинки. Як пише телеграм-канал Шот, займання поступово рухаються у бік сусідніх сіл. Місцева влада вже евакуює людей, а із місцевих ферм вивозять тварин. Загалом із селища евакуювали 79 місцевих жителів. Зараз у Тюмені стоїть спека, в день повітря прогрівається до 26 градусів. Жодних опадів найближчими днями не очікується, йдеться в повідомленні. Зазначається, що через сильну пожежу в селі припинили подачу електроенергії. Відключили газ та воду, рух на під'їзній дорозі обмежено. Вогонь приборкують понад 70 пожежників, задіяно півсотні одиниць спецтехніки, а також пожежний вертоліт. За фактом пожежі вже призначено слідчу перевірку за статтею про недбалість. Також на місце виїхав прокурор області. Найближчі села готують до евакуації, йдеться в повідомленні. Спочатку голова районного Сергій Сидоренко запевняв, що небезпека не дістанеться населених пунктів, але стихія розгулялася з небаченою швидкістю. У селі вже горять будинки, ферма, за населеним пунктом – поля та ліси. 72 РУ з посиланням на мешканців Успенки пише, що пожежі для села не в новинку, але НП такого масштабу у них уперше. За останніми даними, у селі видимість 20 метрів. Запах гару йде від землі, дихати дуже важко. У МНС кажуть, що зараз на території Тюменської області зареєстровано 462 ландшафтні пожежі. Зато у влади Росії є кошти і всі засоби воювати з сусідніми країнами. Ось гасити пожежі і забезпечувати нормальне життя для своїх громадян, тут вибачайте, немає нічого. Нагадаємо, 25 квітня у Свердловській області у селищах Сосьва, Висиме і Тайгове спалахнула пожежа. Майже за добу вогонь знищив 110 будівель, з них 108 житлових будинків. Місцеве населення, а також 240 ув'язнених евакуювали з розташованої там лікувально-виправної установи. Окрім того, раніше у Ростові-на-Дону горіла будівля управління ФСБ, а саме на складі на території прикордонного управління. Чорний дим було видно майже у всіх районах міста. За словами місцевих жителів, перед пожежею було чути вибух. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Переможемо разом!